Корабели першими відкрили рахунок у грі зусиллями важкого форварда Кервіна Брістола, на що інший американський легіонер, розігруючи команди з Кам'янського Ренді Калпепер, вже за декілька секунд відповів своїм влучним дальнім пострілом. Після цього Прометей і надалі намагався відірватися у рахунку, але Кервін Брістол та Олексія Дедеран скорочували відставання. Перша ж чверть закінчилася з рахунком 34-32 на користь господарів. У другій чверті господарі майданчика продовжили регулярно вражати кільце корабелів точними триочковими, завершивши чверть з показником 10-12. Це дозволило команді з Кам'янського піти на велику перерву з 13-очковою перевагою 63-50. Намагання миколаївців принаймні скоротити дистанцію не мали успіху і у третій та четвертій 10-хвилинках. На результативну гру Антона Деведюка, Давила Роббі та Олексія Дедерана господарі відповіли ефективністю Макса Конате та Ренді Калпепера, які на двох набрали 50 очок. У підсумку перемога новачків Суперліги «Парі-матч» з рахунком 115-86. Я вважаю, що ми у першій половині дуже добре рухався м'яч. Ми грали командно, але показали жахливий захист. Тобто пропустили 63 очки, а у другій половині ми вже збилися більш на індивідуальні дії. Але я вважаю, наш рівень майстерності не такий, як у Прометея, тому нам потрібно працювати і грати більш командно. Погодився з Віталієм Зотовим і наставник Миколаєва Віталій Черній. Ми сьогодні грали без організації. Організація як захисту, так і нападу. Збились дійсно, що, як Віталій сказав, що на індивідуальні дії, коли командний захист губився, або не встигав один за одним. На змінах, на підбираннях, звісно, опускаються руки. Але виправдань тут не повинно бути. Але я, як тренер, розумію, у чому причина цього, і постараємось все це виправити. Головний тренер Прометея Карлі Ексмужнієкс говорить, команді протягом матчу не вистачало терпіння, через що виникали епізодичні провали у захисті. Є така річ, що ти повинен вміти з терпінням грати ці 24 секунди у захисті. Так, а інколи і у нападі. У нас цього терпіння не було. Ми хотіли перехопити, кудись втекти весь час. І, звісно, супротивник все ж таки має багато класних гравців, і вони були гарно готові до цієї гри, і нас одразу карали за це. Потім трошки перелаштовувались. Зрозуміли, що сьогодні не буде легкої гри, і результат поступово йшов так, як він повинен. Як планували, як хотіли, так і він почав рости на нашу користь. Наступний матч «Корабели» зіграють 17 жовтня. У першій домашній грі сезону команда Віталія Чернія побореться за перемогу з іншим новачком – харківськими «Соколами», які зазнали вже 3 поразок у чемпіонаті. З цим самим суперником зіграє і «Прометей», але на виїзді і раніше – 11 жовтня. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв.